Друзі, всім привіт! Я Олена Вострова, це «Зелений коридор», а це означає, що вихід з будь-якого пекла буде знайдено. Сьогодні будемо шукати вихід з такої ситуації, яка склалася в наших храмах. Можна сказати, що сьогодні Лавра – це наш духовний Бахмут, де йде за пекла боротьба за те, щоб вигнати окупантів московських з нашої духовної сфери. У нас на зв'язку Людмила Филипович, релігіознавець, доктор філософських наук, професор Інституту філософії Національної академії наук України. Пані Людмила, вітаємо. Навзаєм, добрий день. Пані Людмила, що треба знати взагалі про УПЦ МП для того, щоб розуміти, що це за структура? Це, знаєте, можна цілий спецкурс прочитати. Коротко. Коротко. Да, значить, на сьогодні статус цієї релігійної організації не зовсім визначений, але він змінився від того, яким постала ця церква в початку 90-х років, коли фактично вона була створена на руїнах українського екзархату Російської православної церкви. От 30 років ця церква жила в Україні, вона була зареєстрована, реєструвала парафії, монастирі, братства, місії. І виросла до достатньо такої потужної сили. На 21-й рік нараховувалося 12,5 тисяч парафій, релігійних організацій, куди там входили оці названі мною різноманітні інституалізовані форми релігійного життя. За кількістю послідовників цієї церкви мені важко сказати правдиву інформацію, тому що статистика не фіксує кількість прихильників. Ми можемо це визначити опосередковано через соціологічні опитування, які періодично робляться. Найбільш авторитетними є результати опитування аналітичного центру імені Олександра Разумкова. В цьому році вони дали інформацію про те, що православних в Україні себе вважають 62% від всіх громадян України. А от скільки серед них є прихильників Української православної церкви, а скільки прихильників Православної церкви України або інших юрисдикцій, православних юрисдикцій, чомусь оце опитування замовчало ці дані. Але виходячи із того, що сьогодні приблизно однакова кількість релігійних організацій в УПЦ і ПЦУ, ми можемо сказати, що, напевно, і послідовники теж приблизно однаково поділилися між ними. 62% від якого кількості населення України? Від 40 мільйонів. От порахуйте, відповідно поділіть на 2. Тобто є багато ще членів цієї церкви, хоч членства немає в цієї церкви. Ніхто із православних заяв на те, що вони належать до цієї церкви, не пишуть. Але традиційно вони народжені в цій церкві, мається на увазі хрещені, вінчані, батьки їх відспівані і так далі. Я так думаю, що це не менше 5, 6, а може і 7 мільйонів українців. Тобто сила серйозна, але бачите, за останні, напевно, 10 років, починаючи особливо з 2014 року, коли, по-перше, змінився предстоятель церкви після смерті митрополита Володимира Сабадана, прийшла нова людина, яка навколо себе зібрала своїх, як то кажуть, свій кабінет міністрів, тобто свій синод. І ситуація з цією церквою поступово почала змінюватися. Я би її назвала, цю ситуацію, як, знаєте, позаконтекстуальність. Тобто церква не продемонструвала, що вона розуміє, які відбуваються в Україні процеси. А процеси означаються словом «війна». І досі ще, можливо, до того, що твориться у нас в Бахмуті, на цьому, як ви кажете, фронті, вони сприймають як конфлікт, як братоубивчу війну. Тобто в тих наративах, які сьогодні нав'язуються цій церкві з Москви. Я не знаю, що треба зробити. Найби поїхав Онуфрій, чи там, скажімо, настоятель Києво-Печерської лаври на фронт, нехай подивиться, хто стріляє. Брати стріляють чи не брати стріляють.
І вони, знаєте, все більше і більше капсулізувалися, вони замикалися, вони не відкривалися українському суспільству, а не відкривалися тому, що наше суспільство послідовно відстоює принцип релігійного плюралізму. Тобто у нас не одна головна церква, а їх, фактично головна кожна церква, яка є в Україні. А ця церква ніяк не може прийняти, що є хтось, хто претендує на місце істинної, православної, послідовної, єдиної, де можливо спасіння. Тобто оця, знаєте, орієнтація на те, що тільки у нас, в нашій церкві, можливо спасіння, і тільки ми є єдиними істинними презентантами християнства тут, в Україні, фактично завело цю церкву на ті манівці, на яких вона зараз знаходиться. Тобто політика, яку провадить в Росії російська православна церква, так звана РПЦ, автоматично переносилася на нашу релігійну ситуацію, яка принципово вирізняється від російської. Оце, знаєте, мавпування особливої ролі, особливого статусу, привілейованого статусу, статусу домінантної церкви, яку обажає, любить, ніжить світська влада, от з такими ідеями, власне, ця церква тут існувала в Україні. Тривалий час так і було. Особливо, згадайте, за Януковича, коли всі інші церкви взагалі не бралися до умови, до розгляду, до спілкування. Лише тільки одна церква існувала для цієї влади. Але ситуація змінилася. І Україна, яка ніколи не була моноконфесійною і моноцерковною, продовжує свій шлях як багатоконфесійна, багатоцерковна держава. І я думаю, що з цього шляху Україна ніколи не зійде. Це записано у нас в Конституції, і у нас записано це в Законі про свободу совісті і релігійні організації. Тому бережімо свободу совісті, бережімо свободу віросповідання, бережімо свободу церкви, але при цьому не забуваємо, що ми є світською державою, тому тут всі є рівними перед законом. Незважаючи на те, чи ти тут тисячу років, чи ти вчора виник, чи ти віруюча, чи не віруюча людина, всі мають право бути захищеними і отримати від держави захист за своєю ідентичністю національною, гендерною, там віковою і тим більше релігійною. Пані Людмила, от ви говорили про те, що Українська православна церква, Московського патріархату, вона себе позиціонує як єдина, яка може привести до спасіння душі. Це, в принципі, є ознакою культу, ознакою такого, як вони там на Росії називають, секти. І, по суті, те, що я спостерігаю, вона має ознаки деструктивного тоталітарного культу «Русского міра». І ми знаємо, що 13 березня, рік тому, було опубліковано міжнародну декларацію, яку підписали і богослови, і ієрархії, і багато людей, теологів, які аналізували цю концепцію «Русского міра». І вони сказали, що це антихристиянська концепція. Як ви взагалі розглядаєте цю декларацію? І чому цю декларацію не презентували в українській церкві, православній церкві, вірянам, власне? Вони про це знають взагалі? Думаю, що ні. Вони багато чого не знають. Тому що це така, знаєте, цілеспрямована політика цієї церкви. Тобто вірянам Української православної церкви доводять до їх відома лише тільки те, що спрацьовує на відсутність виховання критичного мислення, коли із абсолютною довірою сприймають все те, що говориться з МВОНу. Бачите, вони глибоко переконані, що настоятель Києво-Печерської лаври, фактично, уже святий. Недарма він там зображений на іконах, недарма він присутній в різних інкрустованих, янтарем таких прото-іконах. Недарма йому цілують ручки, недарма не реагують на те, що він живе точно не як монах, тобто там аскези християнської і близько не пахне.
Ну, не реагують на те, що він їздить на мерседесах, не реагують віруючи на те, що він агресивний по відношенню до журналістів, що він взагалі не розуміє, що таке відкритість до українського суспільства. А у нас тут в Україні не пройде так, як в Росії, де стукнув, як то кажуть, палицею, да, своїм посохом. І всі тут же впали на коліна і замовчали. Рівень все-таки людської гідності українців значно вищий, ніж у росіян. Тому що ми себе ніколи не сприймали як смерди, як раби. Ми завжди з гідністю ставилися до свого такого божелюдського походження. Нам наші українські церкви розповідали про те, що ми є образ і подоба Божа. А я не знаю, що там розповідають в Росії. Напевно, що ви раби і маєте слухати своє керівництво. Ну і залізь сама структура православної церкви, зокрема РПЦ і УПЦ, це абсолютно така ієрархізована жорстка система, давайте правду скажу, монархічного характеру, де все визначається царем, де все визначається царем духовним, яким є предстоятель цієї церкви. Ну, це трохи, знаєте, не вкладається в свідомість українців, які за своєю природою не люблять насильства над собою, які достатньо критично ставляться до примушування, до обов'язковості. Тобто нам трохи, знаєте, інший тип значить, поведінки і взаємин із своїм начальством притаманний. У нас розвинуті демократичні традиції. Саме тому церква, скажімо, наша, зараз переходить на зовсім інші рейки, на соборноправність, коли приймається рішення не лише тільки першим ієрархом церкви або, скажімо, синодом, да, таким управлінським кабінетом, ну, такий кабінет міністрів такий, да, скажімо. А коли в прийнятті рішення беруть участь не тільки клір, не тільки єпископство, а і миряни. Ну, це, так знаєте, традиція трошки забута, замулена, але я думаю, що нам вдасться це відновити. І собори стануть нормою нашого життя. Ну, от, скажімо, рішення про перехід на новий календар – це ж не тільки було рішення керівництва, воно відправило, як то кажуть, передало право прийняти остаточне рішення саме віруючим людям. Якщо на парафіях ви хочете жити за новим календарем, не підпорядковуватися традиції, яка тут існувала, а яка нав'язується сьогодні нам Москвою, будь ласка, голосуванням, підняттям рук, приймайте рішення про те, що ви переходите на новий юліанський календар і живіть уже за новими правилами. Ну, подивимося, як будуть розвиватися події в православному житті. Багато що залежить від самих мирян, як вони вибудують свої відносини із своїм керівництвом. Але, знаєте, кожен керівник має себе сприймати не просто як посланець Божий, не просто як щастя, а як наймана людина. От у нас же в українській церкві, до речі, була традиція, коли не призначали священників, а вона і досі, до речі, ще панує. Коли тобі просто-напросто значить, привозять священника і кажуть, от це ваш буде духовний отець. А коли люди мали право обирати собі священників, відмовлятися від тих, хто не заслужив на ваш авторитет, який не відповідає тим вимогам, які є у тій чи іншій парафії. Ну, ми бачимо, що є священники дуже популярні, які хочуть бачити і в одному селі, і в другому, і в третьому. Він бідний сьогодні розривається, тому що належить не одній парафії, а декільком. Але є священники, яких виганяють просто-напросто. От при переходах із підпорядкування Московського патріархату до Православної церкви України не всі ж парафії перейшли разом із своїми священниками. Багато священників залишилося безробітних. Тобто їх не захотіли миряни, тому що вони себе за цей час маніфестували і себе позиціонували не як українські священники, а як священники, ну, так званої Української православної церкви.
Пані Людмила, а що робити з цим, от, ну я б це назвала «Біле братство 2.0», яке засіло в Почаєві, яке абсолютно мракобісне. Тут з лаври київської їх важко вигнати. А що з Почаєвим буде? Ну, кожна, знаєте, лавра має свою історію. І, напевно, це будуть окремі такі кейси, які будуть вирішуватися не лише тільки церковною владою, а й буде долучатися влада світська. Ну от бачите, якщо з Києво-Печерської лаври абсолютно очевидно, що це буде пам'ятка православної культури, пам'ятка, власне, православної духовності, то з Почаєвим трошки складніше. Ви ж знаєте, що на Почаєв сьогодні претендують не лише тільки православні, а й греко-католики заявили, тому що найбільший розквіт Почаєвська лавра отримала саме за часів панування там Васильян. Вони дійсно розбудували, там був дуже потужний видавничий відділ, значить, малювалися ікони. Почаєв ну, багато зробив, як, будучи як греко-католицьким осередком духовності для просвіти тих, хто жив навколо Почаєва. Але з певного часу Почаєв, як то кажуть, повернувся в православні, став православною обітелю. Ну, теж він виховав в певному дусі тих, хто був навколо Почаєва. І сьогодні, знаєте, як не дивно, але серед мешканців того містечка, в якому знаходиться цей монастир, дуже багато прихильників саме Української православної церкви. І ми розуміємо, чому. Тому що робочі місця, заробіток вони отримували саме від монастиря. І вони будуть всяк триматися за цей монастир, тому що це для них джерело їхнього життя. Ну і слабо включаються у людей мізки. А за що ми воюємо? Власне, да, вже от з 14-го року. Які цінності ми відстоюємо там? За що ми кладемо таку величезну плату життями своїх хлопців і дівчат? Не всі люди усвідомлюють необхідність, як ви сказали, оцього, знаєте, духовного Бахмуту і необхідності перемоги в цій битві. Єдине, що це має все-таки відбуватися, на мою думку, вже в цивілізованих формах. Уже пройшов той час, коли ми, знаєте, з підсвічниками ходили парафія на парафію, там зрізали замки, там ще якісь пакості робили один одному. Є цивілізаційні такі форми вирішення цих питань, але ви ж бачите, що мають бути відкриті до таких нормальних людських рішень, тобто люди мають бути відкриті на діалог. Я не переконана, що церква Українська Православна сьогодні відкрита на такий діалог, що вона готова до такого діалогу, тому що неодноразово і з боку держави, і з боку Православної Церкви України, і навіть з боку греко-католиків, римо-католиків такі заклики звучали. А церква зайняла, знаєте, таку позицію, яку, до речі, означив один із речників цієї церкви. Він її назвав дуже цікаво – політика і стратегія нічого не робити. Ну от в китайській філософії є такий принцип, називається «Увей». І ясно, що ти коли нічого не робиш, то ти не піддаєш критиці, бо ти не звершуєш помилок. Ти фактично вичікуєш ситуацію, якось воно там вивезе. Це, можливо, було в ситуації, знаєте, мирній і не в такій гарячій фазі, в якій знаходиться сьогодні Україна, коли от в Бахмуті, в реальному Бахмуті, вирішується доля не лише тільки України, а й доля всього світу, всієї європейської цивілізації, всієї взагалі цивілізації, давайте правду скажемо. І від церкви сьогодні українське суспільство очікує, а я би сказала більше, вимагає адекватних відповідей на ці виклики, які постали перед всім українським суспільством, в тому числі і перед Українською Православною Церквою. А виклик один. Ви взагалі от в цьому протистоянні цивілізаційному між абсолютним злом, якою сьогодні є Росія, на чолі з Путіним,
якого підтримує Російська Православна Церква. І, ну, не хочу сказати, абсолютним добром, але все-таки силами світла. Тому що Україна зараз виступає за європейські цінності. Ви на чиїй стороні? Ви підтримуєте сили зла, чи ви все-таки на стороні сил добра? А от, на жаль, від цієї церкви ми не чуємо однозначної відповіді. От є сумніви, і вони у вас, бачите, присутні. Я думаю, що вони присутні у тих слухачів, які зараз нас слухають. Вони можуть однозначно сказати: Українська Православна Церква за Україну. Ну, коли ти просто кажеш, що ми українці, на сьогодні, знаєте, цього недостатньо, визнавати себе українцями. Українцем можна бути за паспортом, але не бути за своїми очікуваннями, за своїм світоглядом, за своєю ментальністю, за своєю, власне, боротьбою за незалежність цієї держави. Якщо ти як українець сидиш і чекаєш, коли прийдуть, як Павло, що от ми влітку повернемося до Києво-Печерської лаври. На яких підставах він має таку впевненість? Чи не на тих підставах, чи він очікує, що повернеться сюди, зайдуть російські війська? Тобто українцям треба ставати. І свою українськість треба підтверджувати. Не просто словами, а своїми ділами. На сьогодні від цієї церкви українське суспільство чекає абсолютної відокремленості. Причому заявити про це треба. І це є спеціальні форми, спеціальна традиція, як заявляється про свою незалежність і самостійність в управлінні. Треба написати елементарно листи до різних церков православних, і не тільки православних, і заявити, що з цього часу ми є дійсно незалежними. Ми звільняємося від тої 350-літнього рабства, яке нав'язала нам Московська церква в 1686 році, коли незаконним шляхом отримала право на благословіння, на затвердження обраного митрополита Київської митрополії, а вони вирішили, що під цим правом вони, знаєте, собі, як то кажуть, подарунок зробили, отримали у власність всі землі, які підпорядковувалися, на яких панувала Київська митрополія. Ну і в Томосі, який отримали ми Вселенського патріарха в 19-му році, це стало, хочу нагадати, відбулося 6 січня, був підписаний цей історичний документ, де прямо сказано, що Вселенський патріарх відновлює свою духовну опіку над своїми православними дітьми, які до 1686 року, значить, належали саме Вселенському Константинопольському патріарху. Пані Людмило, давайте поговоримо про те, як можна вигнати Російську Православну Церкву, яка себе називає Українською Православною Церквою Московського Патріархату, з наших храмів. От ви вже сказали про те, що можна елементарно написати ці листи. Але чи відпустить їх Російська Православна Церква? Просто так? Ні. Ні просто так, ні за гроші, ніяк не відпустить. Тому що для Російської Православної Церкви відсутність в її складі Української Православної Церкви є фактично катастрофою. Поясню чому. Російська Православна Церква втратить своє апостольство. Тобто для будь-якої автокефальної помісної церкви це є дуже важливим показником того, що ви маєте право бути такою автокефальною церквою. От будь-яка православна церква, яка сьогодні там зазначена в диптиху, вона обов'язково знала прихід до них апостола. Ну і до нас прийшов апостол Андрій. Навіть якщо ми будемо вважати, що це було легендою, але вона зафіксована в історичних пам'ятках, і про це нам сповіщають і Нестор Літописець, і інші джерела. Якщо вони нас відпустять в самостійні плавання, встає питання, а де взяти оті 500 років, які розпочалися від там якого століття, другого століття, першого століття нашої ери. І вони втрачають історію. І дуже серйозний такий, знаєте, шмат цієї історії. Від того, що ви понаставляли пам'ятки князю Володимиру, ваша ж історія не стає на 500 років довшою.
не до вас на Воробйові гори приходив апостол Андрій, і не вас в Москві князь Володимир хрестив, а сюди, на Київські гори, сюди, на річку Почайно, на Дніпро. Саме тут відбувалися ті історичні події, які стали початком християнства в Київській Русі. Не Московській, а Київській Русі. Я вже не кажу про те, що якщо відпаде Українська Православна Церква, то кількість релігійних громад, якими ви так пишаєтеся, зменшиться зразу на третину. І ви із свого, як то кажуть, грозбуху вимушені будете відняти ту кількість вірних, які на сьогодні належать Українській Православній Церкві. Сьогодні ви можете, так знаєте, з легкістю так тикати в обличчя різноманітним патріархам і казати, що ми є найбільшими в православному світі. Да, за рахунок Української Православної Церкви є найбільшими. А якщо Українська Православна Церква об'єднається з Православною Церквою України, а підв'яжуться і інші ще православні юрисдикції, то найбільшою стає, власне, Православна Церква наша, українська. Тому не відпустить Росія ніякому разі. Подивіться на їхній статут. Там є спеціальний розділ, здається, 10-й, який присвячений Українській Церкві, де чітко написано, що Українська Церква є частиною РПЦ. Крапка. Пані Людмила, звісно, що вони нас не відпустять. Так само, як вони не хочуть деокуповувати наші території, так само вони не хочуть деокуповувати наші храми. Ну, та й нашу владу вони теж не хочуть деокуповувати. Тому у нас йде такі три битви. Це за те, щоб звільнити наші території, звільнити нашу владу від корупції і звільнити наші храми від цього культу руського міра, цієї російської православної церкви. От в Хмельницькому був такий випадок, коли попи московські побили військового Збройних сил України, і там громада Хмельницького повстала, і вони переписали всі ділянки земельні, вони їх позбавили цього права. Зараз це переходить у власність Православної Церкви України. Так само відбулося зараз і у Кам'янці-Подільському. Як ви гадаєте, оцей випадок, який стався у Хмельницькому, і мер, який зробив отакі кроки, це може стати певною моделлю поведінки для всієї країни? Ну, для всієї навряд чи, тому що всюди є різні мери і різні громади, але як модель, да, можна розглядати. Знаєте, у кожної нації є, напевно, якісь такі болючі точки, які зачіпати не можна. От я вважаю, що у українців це є тема дітей, і коли у нас ображають дітей, українське суспільство, не домовляючись, просто, знаєте, якось так синергійно, встає на захист інтересів дітей. От мені, наприклад, дуже пам'ятно саме побиття студентів на площі Незалежності в 13-му році. Знаєте, ніхто нікого нікуди не скликав, ми просто всі туди припхалися саме 1 грудня, тому що що образили наших дітей. Так само, я думаю, що такою точкою на сьогодні є болюче таке питання, це питання наших воїнів, наших захисників, як тільки ображають воїнів, наших захисників, теж, ви ж розумієте, що там ніхто тим процесом не керував. Це було просто-напросто природнє, таке народне волевиявлення, що от є речі священні, які не можна ні в якому разі ігнорувати. Ну, а коли побачили оцей от сюжет, коли на цього хлопця, навіть якщо у нього були якісь загострення, навіть якщо там вдалися якісь, я знаю, там наслідки контузії і так далі, ну, ви ж Церква Христова, яка закликає до милосердя, а ви повелися, вибачте, як якийсь беркут, як насильники якісь. КДБ ФСБ. Як КДБ ФСБ. Абсолютно. Що у вас християнського? Як ви після того взагалі можете вважатися церквою, якщо ви б'єте беззбройну людину? Вона прийшла із запитанням до вас. Вона це питання озвучила. Ну, так що, треба на неї накидатися і викидати як паршиву вівцю, як кішку якусь із храму?
Одним словом, це страшенно збурило українське суспільство, і я думаю, що хмельничани проявили не просто патріотичну позицію, да, що це побили значить, хлопця із ЗСУ, а вони проявили християнську позицію. Не можна ображати слабкого, треба його захищати. І вони захистили. Бачите, своїм цим актом вони показали церкві, що ви не маєте права себе вести так, як ви от звикли, що ваш статус тут, в цій державі, визначається не вашими канонами, по великому рахунку, а вашою поведінкою, яка є абсолютно безчеловічною, от такою, да? Вона не людська ця поведінка. Ну і, знаєте, тепер можна скільки завгодно махати руками, але ж ви самі привели себе до от такого рішення. Якби ви в цій ситуації поступили так, як має вчинити нормальна православна церква, поговорили, дали розраду, заспокоїли людину і так далі, пояснили, чому ми належимо до Московського патріархату, що це от тягнеться, вибачте, це рабство в наших мізках уже 350 років. І що для того, щоб змінити оце таке ставлення, нам потрібно ще 350 років. Може, би це заспокоїло цього хлопця. А так, вибачте, це просто ханство, і інакше я сказати не можу, жорстокість, яка абсолютно непритаманна християнам за самим вченням Ісуса Христа. Виникає питання, де ви вчились? Ви взагалі Біблію читали? Ви взагалі Євангелії в руках тримали? Що ви таке робите, що ви вчинили? Ну і тут, ви знаєте, прозвучало у вас таке слово цікаве – вигнати церкву з храмів. Я думаю, що це складний дуже процес. Він не завжди буде відбуватися так, як сталося в Хмельницькому, тому що там ще є багато людей, які притримуються цієї традиції, будуть триматися до останнього, тому що ми, бачите, ми цю ситуацію розглядаємо з позиції людей невоцерковлених в основному, да? З позиції інтересів держави, громадянського суспільства. Але з точки зору віруючої людини, яка дійсно заглиблена в цю значить, традицію, це виглядає трохи інакше. Тобто у них інший фокус, у них інша опція. Вона не збігається із світською. Ну і особливо, коли вам там тривалий час розповідають, що ви єдино істинні, що всі навколо вас вороги, що вас всі хочуть звабити, що якщо ви підете до іншої церкви, ви тим самим предаєте віру, ви предаєте церкви, ви предаєте Ісуса Христа. Це наслідок саме от такого, знаєте, моноцерковного сприйняття світу. І ця матриця закладалася цим людям дуже тривалий час, особливо за останні 30 років там нічого не змінилося. Хоча ви можете мене запитати, а як же ж тоді ті парафії, які змінюють свою юрисдикцію і переходять від Московського патріархату, переписують свої статути і належать уже Православній Церкві України? Ну, в будь-якому середовищі, в будь-якій спільноті має все-таки, знаєте, викристалізуватися от та критична маса людей, яка здатна вплинути на інших, переконати, довести, що перехід він є виправданий не лише тільки з точки зору інтересів держави, а й з точки зору канонів. Ну от на сьогодні від 24 лютого перейшло, вже змінили свою юрисдикцію більше 650 громад. Ну, там попрацювали священники, там попрацювали активісти, там самі люди почитали певну літературу і прийшли до висновку, що треба звільнятися від цього рабства. Але ви розумієте, що добро не можна людям нав'язати силою, воно перестає бути добром. Тому я все-таки стою на позиціях, що те треба робити. Ну от в Хмельницьку це відбулося, знаєте, раз і сталося, да? А треба працювати з людьми, треба пояснювати, треба поширювати новітню літературу, треба роз'яснювати. Але питання, хто це буде робити?
Ви ж розумієте, що священники, які виховані в московському дусі, вони досі будуть вам трактувати історію постання української церкви за московськими лекалами. Вони всі там вчаться по московських підручниках, ну і глибоко переконані, що Українська Православна Церква – це є дочірня церква по відношенню до московського патріархату. І ніхто не візьме собі за працю, знаєте, заглибитися в історію і зрозуміти, а що сталося, власне, в 1325 році, що сталося в 1448, в 1589 році. Значить, ми на всю нашу історію і досі дивимося очима Москви. А я би запропонувала все-таки подивитися, якщо не вистачає власної опції, власне, української, київської опції, ну, подивіться хоч би очима Західної Європи, як це все виглядало, або очима Константинопольського патріарха, коли, вибачте, так як зараз, відтяпали три єпархії в Криму, і церква ні гу-гу. Значить, про що це говорить? Ну, так, знаєте, як от прийшла, наприклад, невістка до своєї свікровки. Мамо, дайте мені там два ковшика водички. І до побачення. Але ж це серйозніші справи. Серйозні справи. А от забрали, наприклад, парафії в окупованих територіях. В одну хвилину, знаєте, таблички познімали старі, що ці парафії належать Українській Православній Церкві. І понавішували прямо, що це парафія, наприклад, там Святої Варвари, яка належить до РПЦ. І все. А церква Українська Православна мовчить, тому що вона себе сприймає як частина Російської Православної Церкви. Тому думаємо, браття і сестри, над нашою історією, думаємо над нашим майбутнім. В яку церкву будуть ходити ваші діти і ваші внуки? А то, що після перемоги серйозно поміняється ландшафт релігійний України, повірте мені, як вченому, це точно відбудеться. Ну що ж, і залишається актуальним питання того військового, якого побили московські попи. А скільки ж ви ще хочете жертв, скільки ще людей має загинути, щоб ви перестали ходити в московський патріархат? Пані Людмила, я вам щиро дякую за цю розмову. Друзі, нагадаю, що у нас на зв'язку була Людмила Филипович, релігієзнавець, доктор філософських наук, професор Інституту філософії НАН України. Я, Олена Вострова, прощаюся з вами. Тримаймо стрій. Все буде Україна!